Намагаються наступати росіяни і на Харківщині. За повідомленнями Генштабу, окупанти штурмують позиції українських захисників на Куп'янському та Лиманському напрямках. Загалом за минулу добу там зафіксовано 9 спроб штурму. І детальніше про ситуацію у цьому секторі буду говорити з Андрієм Гуком, військовим лікарем першої президентської бригади. Я вас вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава і слава незламним українцям. І перше за все перерву нашу розмову. Хочу попередити, що нині чутно в Києві вибухи, тому ж перебувайте, кияни, в укриттях і не нехтуйте небезпекою. І хочу вас розпитати, зараз тривога по всій Україні, тож яка ситуація у вас? Тривога по всій Україні, в нас теж тривога, щойно почалася. От я думаю, що це вже звична ситуація для багатьох українців, на жаль, за останні 2 роки. Але в нас є досвід таких країн, які борються набагато більше і довше, ніж ми. Тому надихає нас те, що в перші 3 дні, коли всі аналітики і більшість експертів прогнозували падіння України і захоплення Києва, цього не сталося. І зрозуміло, чого це не сталося, тому що дійсно наші сили оборони, наше населення, наш дух проявили себе таким чином, що ми встояли. Встояли тоді, і я і мої побратими впевнені на всі 100%, що встоїмо і зараз. Треба час, треба, звичайно, сили, треба переорієнтація свого життя, треба забути про мирне життя. Зараз всі, я так вважаю, така формула дуже проста. Або допомагають армії, або беруть зброю і разом в силах оборони захищають свою землю. Пане Андрію, і все ж таки докладніше, от як минула ніч на Куп'янсько-Лиманському напрямку, там, де лінію оборони тримають побратими вашого підрозділу? Ніч в постійних штурмах, тобто вони не припиняються. І це вже стало такою поганою традицією для наших супротивників, не можу назвати їх інакше. Русня лізе, нескінченний людський ресурс, поле все всіяне тілами, тіл ніхто не забирає. І фактично, я би сказав, що це йде їхня денафікація і просто знецінення людського життя. З нашої сторони також, звичайно, є втрати. Для цього в нас є відповідні структури і відповідна медична служба, до якої я теж належу. І це об'єднана служба Сил оборони, куди входять і Збройні сили, і Національна поліція, і Сили спеціальних операцій, і Національна гвардія, звичайно, до якої я служу. Є злагоджена робота всіх медиків. Щодо зброї, хочу сказати одне, що не треба настільки драматизувати ситуацію. Звичайно, є певні обмеження, які я не можу називати в прямому ефірі, але зброї вистачає для того, щоб гідно відповідати на всі спроби ворога. І тоді поговоримо про Крохмальне село. Днем раніше Генштаб підтвердив відступ сил оборони від цього села. Воно на межі Харківської, Луганської областей. Чи помічено після цього просування російських військ у цьому напрямку? Важко зараз сказати, тому що ситуація дуже динамічно міняється. Кожні, як я вам сказав, кожні 2 години, фактично 2-3 години починається новий штурм. Те, що по нашій інформації, поки що це сіра зона, і можливості контролювати як з одної сторони, так і з другої сторони немає. Але я вам скажу, не треба дуже робити з цього інформаційний привід, тому що інколи, згідно військової науки, варто відступити для того, щоб зберегти особливо особовий склад, а потім з новими силами, з підкріпленнями знову зайняти свої позиції. В цьому нічого страшного немає. Абсолютно з вами згодна. Ми обговорюємо тільки те, що про що заявляє Генштаб. І знову ж таки, там говорять про те, що тривалий час росіяни вели активні дії у напрямку Куп'янська. А от останніми днями змістилися у своїх атаках у бік Лиману. Саме цю інформацію підтвердив речник сухопутних військ Володимир Фітьо.
Тож, яку тактику вони застосовують, там російські підрозділи, і яке озброєння? Фактично все озброєння, яке може бути на передовій, це артилерія, це гранатомети, це, звичайно, і танки, і бронетехніка, за якою йде піхота, дрони. Звичайно, дуже дошкуляють дрони, і тут треба визнати, що у нас зараз позиціонуємося ми з тим, що хто краще з наших дроноводів, FPV-дронів, зможе зробити свою роботу. Лиман – це давно такий лакомий шматочок для нашого ворога. Ми розуміємо, чому, тому що тоді відбуваються дуже широкі такі тактичні позиції, з яких можна вже більш далі йти атакувати. Але враховуючи те, що є достатня кількість наших сил оборони на цьому напрямку, оборона тримається, і Лиман залишається нашим. І буде, я сподіваюся, надалі нашим. Ви на початку нашої розмови вже згадували про поранених наших військовослужбовців. Я згадую, попередні роки тактика росіян, вона відрізнялася тим, що вони накривали шквальним вогнем саме групи евакуації поранених. Чи дотримуються вони цієї практики і нині? І в яких умовах відбуваються евакуації? На жаль, нічого не змінилося. Вони не здатні змінюватись, і чому так відбувається? Дійсно накривають групи евакуації, дійсно стараються поцілити евакокоманди. Це відбувається тому, що вони прекрасно розуміють, що, на жаль, чим більше медиків вони зможуть вивезти з ладу, тим менше наших захисників ми здатні будемо повернути назад або вилікувати, або зберегти їм життя. І це правда, тому наші бойові медики виходять на евакуацію, фактично повністю оснащені і повністю з всіма засобами індивідуального захисту, тому що вкрай велика небезпека. І, на жаль, Червоний Хрест не рятує, а в деяких випадках навпаки стає більш прицільним. Підцільною мішенню для ворога цілю. Тому бережіть себе, наші військові медики. Дякую за вашу службу, за те, що рятуєте життя наших військових. І дякую за ваш час, що сьогодні були з нами. Про фронтову ситуацію на Харківщині ми говорили з Андрієм Гуком, військовим лікарем першої президентської бригади.